Я дитина українська, українського роду. Україна – то є назва славного народу. Україна – то край славний, аж по Чорне море. Україна – то лан пишний, і степи, і гори. І як тебе, Україну, щиро не кохати? Мене ненька по-вкраїнськи вчила розмовляти. І як тебе, Україну, щиро не любити? Мене тато по-вкраїнськи вчив Господа молити. За свій рідний край і нарід я Господа молю. Пошли, Боже, Україні і щастя, і долю!